Результативним виявилося 17 лютого для закарпатських митників. Дві резонансні події на угорському та словацькому кордонах – мова про запобігання порушенню митного законодавства. Так, значну суму – понад 3 мільйони гривень – намагався завести в Україну без декларування пенсіонер через митний пост ТИСа. Та митники завадили чоловіку. Порушником митного законодавства виявився 58-річний житель Закарпаття. Повертаючись з Угорщини в Україну на автомобілі марки Chrysler, чоловік свідомо обрав спрощену смугу митного контролю «Зелений коридор». Цим він підтверджував, що окрім особистих речей, нічого не переміщує, що потребує обов'язкового декларування або обмежено для переміщення через митний кордон України. Втім, після ретельної перевірки іномарки громадянина України, закарпатські митники спільно з прикордонниками виявили 3 мільйона 300 тисяч гривень, не задекларовані в установленому порядку та без підтверджувальних документів, що доводять законність походження грошей. Велика сума готівки різних номіналів була заздалегідь акуратно розфасована в транспортному засобі. Одна частина знаходилася в дорожній сумці та двох сумках-борсетках, решта – в багажному відсіку та салоні автомобіля серед особистих речей пенсіонера. Тож, за недекларування валютних цінностей, що переміщувалися через медицинський кордон України в сумі, яка значно перевищує дозволену законодавством, а це 10 тисяч євро без письмового декларування, відносно Закарпаття складено протокол за частиною 1 статті 471 Митного кодексу України. Наразі готівкові кошти у сумі 2 мільйона 900 тисяч гривень вилучено, решта повернуто громадянину України. А на кордоні зі Словаччиною у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке закарпатські митники завадили контрабанді. Понад 200 штук решток бізонів, черепи і кістки намагалися незаконно вивезти колекціонери під виглядом іншого товару. Порушення задокументували та вилучили палеонтологічні зразки тварин, що під загрозою зникнення. Порушнику загрожує штраф в розмірі 100% вартості товарів та їх конфіскацію. Далі буде експертиза на приналежність даних зразків до культурних цінностей.